Ну що ж, вітаю знову, шановне панство, з вами Брейв Тарас. Ми точніше хотів сказати, як завжди, ми продовжуємо Bulletstorm, але, на жаль, ми починаємо проходити нову гру під назвою Never Alone. Ось, я думав, що стрім пізніше почну, але так як бачу, все нормально, все, типу, чітко по справах, ну, мається на увазі все окей. Я вирішив почати швидше цю гру. Та, як кажуть, вона дуже хороша, чую від неї відгуки. Вона така більш гра депресивна, це зараз з одної сторони виражає мій настрій такий сумний. Ось, я думаю, якось от попробувати пограти цю гру, подивитися, з чим їдять її, цей платформ. А всім бажаю гарного перегляду. Ласкаво всіх запрошую на стрім, буду радий всіх бачити. А ми починаємо. Тут навіть культура є. Давайте подивимося. Цікаво послухати. One of the things I think a lot of people need to understand is we aren't a museum piece. The Inupiaq people are a living people and a living culture. Even though we're in northern Alaska, which covers this vast area from Nome all the way over the Canadian border, is that there is this extreme value of interconnectedness and interdependence. It's a hunting society, a gathering society from thousands of years. This is what creates our culture. That special relationship between humans and the natural world and the animals, and that it teaches you how to have a society that doesn't do too much harm to the world. Love and respect for nature, for one another, for our elders. Very, very fundamental value, key to life. Our values are something that bind us all. The importance of sharing with one another, the importance of spirituality, and the connection to the land, our traditions, how we hunt, sharing of stories and songs and dances. I'm Inupiaq. I'm from the Arctic Ocean. I am Inupiaq. It's very important to me. It's who I am as a person. And we're very proud of who we are, and we want to continue that. Цікаво, таки, знаєте, така документалка. Так, ми можемо подивитися аж 24, але на даний момент тільки 3 доступно. It'd be busy, busy, busy all through the day. You get up and you just go right to work, you know, right to work. There was always something to do. There was never any idle time. The only idle time we had was after we eat and before we go to bed. One of the older people would be just relaxing, laying down there and saying, you know, it'd be really nice to hear a story. And then just organically, someone would just start telling a story. Storytelling for the Inupiaq people is very important because it not only created that sense of community, but is a way to pass on wisdom to the next generation. It was like TV, you know? It was just like, it was as good as any movie you've ever seen. And the storyteller told it so clearly that it was just as powerful as any of the greatest movie blockbusters you've ever seen. There was a reason behind the stories that we were told because they held traditional knowledge. They held things that we might need to know in life, whether it was about how to find food or how to survive, or it was about well-being and the importance of connecting with people and being a good member of the community. We all do stories. We all live in stories. We all tell stories to our friends. And they need to be told. They need to be heard.
So scrimshaw is this really beautiful method of art that's done either on baleen or ivory, and traditionally it was used to tell stories. Each etching is telling a story of some event. Caribou hunting was taking place. This is what was going on. War began around this time, and so it sort of gives you a timeline of history through etching. An elder or the person who carved it would literally be able to read the scrimshaw story. They're like reading a book, in a way. A lot of the storytelling traditions would be things that after the storytelling was done, we'd just rely on the next person telling it. And so scrimshaw is a very important way for Alaskan Native people to record their history. Прикольно. Unipkaaqutiarsiitpin taalaqanilaqannasuk unipkaaqtuaq qaaviuraqama niviaqsiaqarualuggu iñuuniaqaneqsuq angayuqaagamini sumitaimma niviaqsiaqarualuk anguniallatuneqsaq aasiisulaqallavluni supayaanik. Перепрошую. Iñuuniahutin anuqqautigaich anuhulingailliaqsuq anuhulingailliaqpaalluni Kisima panirnialiaqsivut niviaqsiaqarualuk Kisima isummeqpoq tapuraasi kangitsaquaqsigaasumman anuhlisuurugumagaan summan anuhulingailliaqamagaan tapuraasi kangitsaquaqsigaasumman anuhlisuurugumagaan. Зрозуміло. Anuhuliqpaalluni suniiraqanaitsoqunni tavrani viaqsiaqarualuk ayuungitsoq Я так розумію, це я. Воу. Міша, ти що? Воу. Мама, рятуйте, мама. Я собі вони мене одразу в гущу подій кинули. Давай, біжи, тікай. Воу, що заб'ється до хвороби. О, а там що таке біжить? Біле, зверху. Давай. Гусюка. О, це Песю. Так, Вау, тут можна навіть двом грати. Прикол, не знав, що тобто можна дівчинкою і Песю бути. Ну я один, так що я буду Песю. Так, я розумію, його треба якось на лід заманити. Добре. Чуть не втонув. Що за Песю таке? Песю. Прикольно. Чи то не Песю? Буде Песю для мене.
Песю. Назву його Хаскі. Хаскі, ходи. Ну чекайте, що тут є ще. Це буде Хаскі. Коли рингайчок інюгунут, териганняхагане вліго. Ага, це ті... Териганняк там на аллатун інгітчок. Це пісець. Ну чо, буде Песю і Хаскі буде звати. Пригоди Брева Тараса на цьому... на полюсі разом з Песю. О, на заставка є. Ой, яке воно хороше, блін, мілота, мі-мі-мі-мі-мі. When I was growing up, my grandpa had a pet white fox. If you're a good friend with a fox, when there's danger abound, they try to keep you from getting into trouble. They pull tricks here and there, and foxes are like spoiled little kids in a way. When you let her out, she'd go prancing out in the snow, jumping in the air. I know she was happy then. Come running at me and jump on my chest, knock me backwards, lick my face, and I try not to let it. So that was my memory of my grandpa's pet fox. Блін, я теж хочу такого. Атіко, пішли. Воу-воу-воу. Дуже холодно, я аж через екран відчуваю прохолоду. Я так розумію, що нам треба перечікувати ці бурі, чи то просто так лише. Атіко, за мною. Воу. Хатіко, ти не забився? Ага, я зрозумів. Проти вітру. Окей. Будемо зразу і ролики дивитися. It provided for us in many ways. Our clothing in those days was made of all caribou skin. I grew up wearing caribou pants, mittens, caribou skin mattress, blankets. Some people had boots that were made with wolf leggings, sealskin sole bottoms. Baleen was shaved to make insoles. They kept us quite dry and warm as well. But the caribou skin clothing was the best. We would get as many yearlings as we could for our outer clothing. And for a heavy winter, we would get caribou in February or March because the hair was the longest and the skin was the thickest, and we would use those for our winter gear. With that stuff on, you could sleep outside in 50 below and it wouldn't bother you a bit. Прикольно, вони зробили реальні ролики, дізнатися про це плем'я, блін. Шикарно. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Не вітер. Йой. Песю, ти йдеш? Хатіко. Niveaksiagarualup kangersingarok. Supayat ikayok takakanevluwit. Allawlu na tam na terigan niyak. Siwoniksip kangaga niveaksiagarualup.
kanudun pekpaganak tilangit damat ko ikayok tawruat. Прикольно. Це реально звичайний цей, як його називається. Незвичайний хатік у мене. Silla is the weather. It also means the atmosphere. Here's the nuna, or the land. And it's anything from the land into the moon, the sun, the stars. That's Silla. It's a very spiritual, and we have a relationship with Silla. Silla has a soul in the same way we do as people, in the same way animals do. I think spirit helpers in and of themselves are really about how we're connected with things. And so it may be that there is a spirit helper that shows themselves as a bird to show you the way home, or it may be a spirit helper that actually decides to show themselves with the face and body of a man instead of their animal form. And so I think one of the things that's hard to understand is that it's not one way of seeing things, it's one way of knowing you're connected to everything. We've always had that spirituality of everything around us. It's the interaction you have with the air you breathe, the ocean that you gather resources from, the rivers from which you gather fish, the tundra from which you pick berries, the animals that give themselves. It's all of that. Блін, цікаво. Не знав, що є таке плем'я. Ага. Ой. Застрибнув. Niviaqsiaqalualugulo teriganniaqalu ikayuutipiaqtuk. Siqaqaniutimigani. Asaa kangeqsinaitsequnni qaneq pisilaanga. Aqlaan taqra atautikun aingaluk. Акуратно, бо впадеш. Туди хатіку. Так. Скоріше за все, тільки хатіку пройде. In the winter, when we were traveling, we didn't build sod houses, we built snow houses. In Canada, they call them igloo, but here in Alaska, we call them apuya. We'd do a day of travel, and then we'd make a apuya. The next day, my father would set traps, spend the day there, rest the dogs, give them something to eat, and then the following day, we continued to the next place. We'd go to my dad's sister, who had a house at Dubarg. They had a small sod house over there. We didn't have to do anything. We just visit with them, and my dad and my sister were glad to see each other, and they'd talk away while us kids played outside or go to sleep. By the time we get back to our home, my father would leave us with our aunt or with my grandmother, and then he'd start on his trips and go check his trap line.
We were not into 8 to 5 kind of time, you know. We're in a total different kind. We're in ecological time. Так. Воу. Аккуратненько, дівчинко, що ж ти так стрибаєш? Він такий милий цей песю. Хатіко, давай, пішли. Воу. Дуже це ще вітер віє. Ай, хатіко. Тримайся, не падай. О, Господи. А що тут сталося? О, печально. Iverksiarolu tikitka aimarvini. Agalaan maluunaqsingamalo. Inyoqulu tikingamalo iverksiarolu piingaan. Ivahalaqsimaloq sumittaimma. Nikatjakkumanyainniqsuq. Pakit qaangaarnagu ivaqtani. Nunaaqqiq ikiwaqtuaganiqsuq. Inyungi tuquttaqtaaganiqsit. Капець, от сюка. Усюка. Буду йому ляща дати. Тепер ми самі лишилися з хатіку. Niverksiarolu upperingitka tautuktani. Tautugunaqtuaq sunapayaaq saqaminganiqsuq. Niverksiarolum inyuliaqatingi pisaullaganiqsut. Qanuqimña anuqulaqpallqiñam tainnaqumiñaitka. Tamaanga ikumauaqtuamik qaqraaqpam iñua niptaqtaq. Sumaalagullaqami niverksiarolum piitsiñingani. Так, а можна якось це назад зробити? Блін. А, можна? Чекай. Блін. А як я маю тепер? А як мені ту штуку опустити на низ? Цей дух. Блін, капець. Конечно, якось трохи тупо. Ну а блін, а як я тепер його пущу?
Що за прикол? То ж так треба було? Може давайте з контрольної точки, бо то щось я не знаю, що робити. Якийсь... Що це за прикол був? Чого цього духа я не можу пустити на низ? Що за... Це хто такий? Зараз знову якась фігні не було. Оу, песю моє. Та йо-моє. Що забиться до хвороби, ясної. Блін, а я не можу? О, можу. Давай. Переміщай нас. Kaikuen tutien. Ukallaktok inyugungarwa upik. Воу, це хто такий? Kanakuma ilisimanek panga. Isumullaktok nipeaksiagarwalok. Він кальянчик курить. Kanok kitabura kaunugingagikpen. Kilautika piupko. Ikayogoneagalloikpen kimon tain nanakek. Sabakitilanga. Дивно. Тут такий. Взагалі непонятно. Drum is something that's common to all cultures in Alaska. All cultures have a drum that may have some stylistic differences or differences in the materials that it's made, but it's still in recognition of life and vitality. And the drum mirrors the heartbeat. And when you continue drumming soon, it will be in line with your heartbeat, because that's what it's supposed to be, the heartbeat of the community, and it symbolizes vitality. And it's the most tremendous feeling to be in a room and to have one long row of all the drummers and to have that feeling of unity, everyone beating in harmony, the drum beat in unison. It's the most beautiful feeling. And to know that you're connected, you're on the land that you are connected to. And even if you grew up outside of the community, that which is in you comes from this area. And it's the greatest feeling. Man, I went at it and look what happens. Да, чувак розійшовся.
Ой. Песю. Ні. Блін, я вбив хатіку. О, ноу. Ноу. Ну, я так розумію, що це платформи трішки з такими головоломками. Я надіюся, не дуже складними. А то від них потім може пригоріти. They're just like other people. They just happen to be very small and extremely strong. These are stories that are common throughout Alaska. And it's normally the people are the size from your elbow to the tips of your fingers, and they possess superhuman strength. So they may be tiny, but they can carry a whole caribou. And if you go up north and you talk to a number of the people in the community, they'll talk about having seen the little people. There's a place at home that we know, but we don't profess it to anybody. But it's not like the boogeyman. They can be mischievous, they can be ornery, or they can be helpers. And every now and then, we might have the opportunity to see them, especially if they want us to see them. The fact that it's across Alaska really tells you something about our history and how we interacted with nature around us. За мною, хатіку. Так. Так, відійде, хатіко. Так, ти не стрибай. Я надіюсь, я правильно роблю. Ага, це щоб... Я зрозумів. Давай, хатіку, давай, братішка. О, ти файний ПС мій. Блін, нічого не бачу. О, що ти там застрибнула? О, блін, я вбився. О, хатіко буде сумувати за мною. Так, добре, давай, хатіку, ти сюди. Давай не спішити. Поїхали. Ну, поки що головоломки не складні такі. Це добре. Це радує, так. Може тут спочатку сюди дати хатіку? Так, спокійно. Asi ane bliting suna itukto sa urumagan. Добре. То мені не дало керування, я щось нічого не міг зробити. О, то вони що, проти мене? Хатіку, бідненький. Усюка. Ага, я зрозумів, Ай, бляха, по черепусці получив.
сука. Хатіко. Та блін. Та йомаю, то одночасно двома керувати дуже складно. Та... Ага, я понял. А ну ходи сюда. Ibiyaksyarolo sabat ko may akalawit imanyarat. Bakit ka upiyang kailaw dinga? Яка там мілота? Мі-мі-мі-мі-мі. Так, ну тут можемо погрітися, я так розумію. Так. Давай, давай! Давай, хатіко! Ой, сука. Хатік у мене тут як спайдермен прям. Молодець. Ibiyaksyarolo ko tingarok kailaw delegaho ni. Upik ko bea tiyapalungarok. Asita mo na pibir tagaliw di bea langaga ibiyaksyarolo ko. Dahil nako ni ay tiyudi kinakangarok. Upik ukalagtok. Uvaw na kao nagingagiga. Iligin nun pikit kublo ko. The bola is what we call kilamitang. And the kilamitang is made out of braided sinew tied out to some heavy bone which you could twirl. In my case, we're catching ducks. When we're out whaling, sometimes the ducks start flying. And they're good for duck hunting. You know, if you're a whaling crew, you can't make too much noise. So you can't use a shotgun for getting some duck soup handy, you know. So bolo was a really handy weapon to use for catching ducks. You know, the ducks fly in, you throw it up and tangles up the bird, down they go. Так розуміло, нам таку зброю дали тепер. О, хатіко. А як ми тебе взяли? А, добре, молодець.
Угу. Ну. Так, стоп. А як кидати? Це не дуже розумію. Якщо я буду так тримати, то я не зможу кинути тоді. Одною кнопкою 2 зробити тих. Щось це бредово. Ну-ка. Хатіко, ти би мені поміг? Ну я от кручу. Так, стоп. От тримаю. А, то типа треба різко. Я понял. Блін, але це одною кнопкою робити, звісно. Це піпець як складно. Блін, а що, може якось можна керування поміняти? Це, блін. Понятно. Так розумію, що тут не можна поміняти. Херово. Будемо вчитися. Давай, хатіку, застрибуй. А що далі? А. Добре, все добре. Привикнути в ту херню кидати, це буде дуже проблема. Воу, ще й вітер зносить. Хреново, що вони зробили на одну кнопку. І не можна це поміняти. Бля, поки це зробиш. Не дарма читав отзиви, що керування тут тупорильне. Та йо-моє, тут ще попаде. Ай. Ти що, серйозно? Добре тайм на ігілехотик. Дебеаксяр ролум атука уппіум айчута.
Давай, хатіку, пішли. Так. Знову та штука. Ага, це хатіко має. Я поняв. Так, стоп, а чо він не... Дивно. А ні, то я мав попасти. Це я просто такий косий. Та йо-моє, з тим вітром. Давай, пішли. Так. І мені треба якось тепер це... попасти. А як я попаду? Я можу пролізти? Ні. А як мені так... Ага. Я б зрозумів. Добре. Хоча би так. То я вже перелякався, що... Оце справжня зима. Пішли, хатьку. Давай, давай, давай. Блін, як же незручно. Так, треба перечекати вітру. Чи нічого не перечекати, а я знаю, що треба зробити. От так. Оп. Є. Давай, хатіку, ти теж. О. Ясно. Блін, а чо я... О, є. Добре. Sila taanag lunakingata inyukulok kasawag. Inyukulong tao kami yung lutkakawa. О, сюка. Agalani biyak siya karodo sa perinaksimaro. О. Kinalip sa biyak doktor kami yung kilamitaw. Dabra iwaktani. Tao to. Щоб попадати треба на швидкість. Це вже бред бредом. Біжи, біжи, хатіко. О! Йопш твою.
Це піздець, оце... Ой, бля... Ну! Мене вже палець болить. Дуже незручно. Пішли. Бля, скільки ще від нього бігти? Фу. Annap khaslik kalwaktuk agalan igilaw ningap sa kakalaksisinyaktuk. Повезло. Ano ko ni ublo ko ni wisa ublutik. The scaredest I've ever been, I was 12 years old. We floated out on a piece of ice while we were duck hunting. It was a bluebird day, just clear blue skies. And there was 3 of us, myself, my brother, and my dad. Next thing you know, we see this dark shadow on the ice. We look and it goes behind us. So we all jumped up, startled, and my dad, he started running. We got back to the ridge there. The ice had fractured, cracked, and broke off, and we were floating away. We were drifting. It was close enough to where my dad would have made it. He stopped and he thought about throwing us across, and if one of us was on the other side, we would be split up. So he stopped, and he just so happened to have a cell phone on him. 911 didn't pick up. That's the worst feeling in the world right there. 911 did not pick up. So he left a message because they record their calls. Once he had relayed that information, his cell phone died. That was the scariest moment I've ever had in my life. We were floating away and I thought we were left for dead. He kept calm during this situation. He's bringing out everything positive in this case. You know, I'm crying, my brother's freaking out. It went from clear blue to dense fog. Within a couple hours, we heard the chopper flying around, so they must have gotten our message. We thought we were saved, and then the chopper sound went away. So we lit some of the sled on fire. It's plastic. We thought black smoke in the fog would create some kind of marker. Chopper pilot had mentioned when we got rescued, you could see a glow in the fog, and he slowed down there, and sure enough, as soon as he slowed down, we got within visual. That was definitely the scariest moment of my life, was floating away and not knowing what the outcome was going to be. Та-да, плавати так це капець. Катіку, куди це ми пливемо? Dabra tuvagaruwa mo tikitchuk. Agalan tuwawit pagabitchuk.
nalunak tok panok iilaganiyak tilama. Давай, хатіку, давай, бо ми не знаємо, що може бути. Давай, нам ще тільки на швидкість бракувало це все витримати. Усюка. Знову він. Біжи, та що ти щось? Ні. Бля, зачепнув. Здорово, Блейд. Дякую. Гарного перегляду. Що робити тут? Ходи сюди. Ні, хатіко! О ні, хатіко. Ну давай. Давай, вдарь потом. Бляха. Ну явно воно само падає, понятно. Бідний хатіко скаволитів. Може то його якось можна. Ясно. Коротше, мені треба якось. Блін. Буль-буль карасики. Мені хатіку шкода. Бля, тут так керування дурне. Що мені тут треба зробити, я не розумію. Та блін. Ага, там є цей. Єліт, але як туди стрибнути? А, о, тепер показую. Блядь, ну... Я не можу тою кнопкою цілитися нормально. Все, це ГГ. Керування дуже незручне. Капець яке незручне. Йой, зараз чую, будемо тут довго на цьому сидіти. Як його так... Знав, коли попав. Здорово, Вульф. Я не можу нормально націлитися. Це трындець якийсь. Якби він з тої сторони був, з правої мені було б легше. Все, буль.
Та так собі, взагалі щось настрою немає. Не знаю. А ти як? О, получилося. Що нам далі робити? Блін, ну сука. Так, це духи. Добре, добре. Хатіко керує. Фу. Бля, знову. У, сука. Біжи, хатіко. Та йопшкою. Єдине тут ту болу кидати, це саме гірше. Pisasa ko may akalago nanok. Anak ko bit. Pinatitaka bityo. Kakame nanok. Nikat chalay. А що, то ми її вже пройшли, типа? Лол. Щось не запускається. А чому? О. We're very much aware of the climate change. And it's been for many years, even before climatologists were noticing this change. Та ні, це ще не кінець, це лише початок гри. Sila alangoktok. Our climate is changing. If the heat is going the way it is right now, for us it's going to be pretty bad. Different birds are coming, and they're coming earlier, and sometimes rain is more than what we want, because when there's more rain, we know it's going to melt the permafrost. In my time as a young whaler, when I was 9 years old, we're hunting from ice that was about 25 feet thick. And there was giant icebergs already floating, coming by. That was the first signs of a changing climate. Ice that never broke before was now moving. Now, here it is 50 years later, we're hunting whale from ice that's 18 inches thick. There's no more thick ice. It's creating a malfunction in our whaling season, is what it is. And actually, more than that, all seasons in general. I think we are more scientists than more people will realize. We have more knowledge of those things than people will ever know. Мені подобається, що вони такі вставки реальні зробили, прикольні. Оце моя поки що любима ставка, зараз вам покажу. Давай. Щось воно деколи, бачите, не хоче спрацьовувати. Це мені дуже сподобалось. Drum is something that's Їхня common культура. to all cultures in Alaska. All cultures have a drum that may have some stylistic differences or differences in the materials that it's made, but it's still in recognition of life and vitality. And the drum mirrors the heartbeat. And when you continue drumming soon, it will be in line with your heartbeat. Because that's what it's supposed to be, the heartbeat of the community. And it symbolizes vitality. Дискотека в клубі нічному. Сільська. Сьогодні у клубі будуть танці. Of all the drummers and to have that feeling of unity, everyone beating in harmony, the drum beat in unison, it's the most beautiful feeling. And to know that you're connected, you're on the land that you are connected to. And even if you grew up outside of the community, that which is in you comes from this area. And it's the greatest feeling. Давайте підпиваємо всі разом.
and I went at it, and look what happens. Oh. Agalan taman na adlaw. Ясно. Так, тут нам треба швидко рухатися. Дуже швидко. Duktan laniksak. Ano ba yan? Біжи, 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 біжи. Воу. Тут складно. Ай. Це боляче було. Так, стій. Так, там є сова наверху. Маємо новий ролик. Ну, деколи чогось, бачите, не хоче відтворюватися. Ну, давай. My brother was out seal hunting. He got attacked from behind and managed to grab his knife and save himself. When he came to realize, oh no, it's a mother. Який мішка. We've always Умка. known traditionally that we avoid killing a mother. It's always been sacred to us to protect them. He had to present himself to the council, and so Таке he враження, що was якісь Discovery дивиться. given the job to mother the baby, and we kept it. It got so big it went over the barricade one day and got to the dog food, and that was an indication that, oh, brother better go teach it how to survive on its own. So he did. I really got attached to the bear because I more or less grew up with it. And some days when brother took him walking, once in a great while he'd put me on the bear and I would ride on it like a horse. I was just happiest little girl in the world. Погнали, погнали, погнали. Так. Добре. А ну-ка, хатіко. Бля, чо я заскокнув? Tapko tikisakak nannupsitranga. Asi pimagilipik syokak. Tikisaktot. Так. Як нам тут в цій ситуації поступити? Бідний хатіко. Але щось хатіко, мені здається, має якось відволікти. Точно. А!
Ні! Хатіко. Та бляха. Іди сюди. Ну, а як я маю тоді вибратися, якщо Хатіко його відволікає? Ага, в нього треба. Я зрозумів вас. Окей. Давай, Хатіко, ходи сюди. Ой! Ой-ой-ой. Бля, тепер тільки оце, що в нього попасти, це гемор. Та ёб твою. Ой-ой-ой. Так, давай, знову. Та розвернися, дура. О, він злий. Хатіко. Хатіко. Так, і що він може зробити? Ага, я зрозумів. Та... Йоп ж твою. Давай за мною. Та ё-моё. Ага. Проблемка тепер. Треба, щоб він якось затримався наверху. Дурний мішка. Так, походу ще раз треба. А як він там буде добиратися, я собі не уявляю. Ага, а як мені тут придумати? Цікаво. Так. Дуже цікаво. Так, із хвилиночку маю дещо просто перевірити. Чи все нормально, бо щось мені показувало на телефоні, типу, що стрім щось не цей. Але наче все зараз нормально. Так, ну Хатіко тут є. Він наверх не піде, мені треба, коротше, встигнути.
коротше, треба встигнути в нього попасти. От в чим проблема. Але це дуже важко зробити. Блін, він ще в хатіку попав. Але ні, він біжить. А як мені його так волікти, щоб... Так і не хоче він. Я не знаю, як в тій ситуації поступити, так, щоб... Хатіку вижив і я. Проблема, що тут треба одночасно двох. Як мені же так поступити нормально? Я не знаю. Да, тут би другого ігрока, бо дуже треба другого ігрока. Оу! Оце він мене шпульнув. Було б двом легше. Один просто бере хаски на себе роль, другий в нього стріляє. Що він від одного удару лапи, він вже все. Я не встигаю, і хаски, і... Його погано немає як затримати там, його можна тільки хаски затримати, але... Опа. Якось получилося. Втікай! Dabra annak kalwaqtuk. Aglan ilitsuriluk. Atbiaqtilaran nunak atimikini. Це якийсь гейзер чи що це таке? Niveaqsiaqalualugulu tiriganniaqalu imaaqtuk. Aasi taqium angalat kaqsipillugik. Taqium igukkai qairusunginnun. Короче, нас кит взяв. Ара канахутик тайма ипингитпак. Получається. Я так розумію. Чи як це правильно зрозуміти? In, Arctic Alaska, hunting is a really important part of life. It's not just about going and shooting something, it's about going and putting food on the table. But more importantly, subsistence hunting isn't just about the insular family unit, it's about feeding the whole community. And I think that's one of the beautiful things about subsistence hunting in Alaska is that people go out and they'll go get, fish, or they'll get a caribou, and they'll get, seals and whales. And one of the first things they'll do is they'll say, oh, I need to take this to the elders.
This isn't just about one individual surviving or one family surviving, it's about the whole community. We didn't just go out and kill and put in a freezer. It's like a ritual that I learned from my parents. It's all about relationship. I don't know. I think there's a lot of camaraderie involved, and just being out on the land or being out on the ocean. It's like getting back in tune. I'd rather be out there. To me, once I go out there, it's the world that I learn from. Так, це понятно. А що є ще з тої сторони? Ага, тут тупік. Окей. Да, ще попаде. Так, на скосяк попасти. По-любому там можна попасти, бо там для хатіку є якраз дух. Блін, майже. Блін, оце... Чи воно не працює? Хер його знає, не знаю. А, то значить воно не так має працювати. Окей. Ну, я збив лід. Що це нам дає? Угу. Добре. Поїхали. Блін, те збивання. Воно вже аж палець пече від того. Але вони херню зробили з тим керуванням. Це просто якийсь трындець. Добре, і що це нам дало? Назад типу йти чи що? Ну, що ти щось? А, так, тепер назад. Хатіко. Так. Ні. Давай. Хатіко, підноси.
Так. Угу. Давай. Оп. Блін. Може попаду. Є. Оце що тільки? Ага. Блін. Та куди ти? Йо-майо. Коротше, треба ще одну цей дух взяти, і тоді попасти по ньому. Давай, хатіку. Керуй. Та ёб твою. Ну що ж ти не можеш нас кісяк кидати? Тебе весь час в іншу сторону кидає. О. Так. Ну і що це нам дає? Все рівно я не можу. Блін. Ну я застрибую сюди. А як же мені? Мені треба якось того хлопця, ту дівчинку точніше перекинути сюди, але як це зробити, я не знаю. О, прикольно він застряг. Це опускається на низ. Так от... Йопш твою. Хаскі, ну ти знав, як туди впасти, пра? Ой, Хаскі, хатіко. Що то я вже? Тихо, та що ти так як скажений скачеш? Давай. Я ту дівчинку не зможу перекинути. Вона по стіні не вміє лазити. А як мені так зробити, щоб її наверх перекинути? Як же мені так зробити?
Дівчинка сюди не піде. Так, вперед та херня вже не їде. Ну, показує. Я не розумію, що це його дух. Вона може повзати по тому. Усюка. Так би зразу, блін, а я мучуюся. Але тоді... Блядь, але тоді вона падає. Бля, я напевне поняв. Ну блін, ну як вон... Сука. Що там стільки цей гудзяють? А просто дивно. Тут він тут вона дострибує, а тут не може. Ну, сука. Давай, давай. Так. Так, а як її вилізти тепер? Добре, допустимо. А як мені тепер? Куда? А, є, дострибує, супер. Добре. Та йо-моє, давай. Конечно, вони тут упоролися з тим. Ага. Добре. Воу, блядь, чуть би зараз ГГ не було. Хатіко, ти йдеш, чого ти розсівся? Тут щось є. Щось тут треба буде зробити. Ну що ж, я думаю, на цьому ми будемо сьогодні дану серію завершувати. Дякую всім, хто прийшов. Як завжди, підписуйтесь на канали, по можливості підтримуйте їх. Побачимося вже, скоріше за все, можливо, вечором по іншому стріму. Ну, скоріше за все, буде ця гра, можливо, щось інше. З вами був ваш Брайв Тарас. Зустрінемося. До зустрічі.